найочікуваніша що і найзаплутаніша така розв'язка в англійській прем'єр-лізі за останні роки, щоб одразу три команди претендували на чемпіонство, і все ще за останні в останніх турах ще нічого не було вирішено. Давно такого не було, щоб три команди претендували на трофей. Ніхто навіть не очікував, що Ліверпуль, команда Брендана Роджерса, тільки другий сезон повний тренує Ліверпуль, і ось так він сходу буде претендувати на золото у прем'єр-лізі, чого не було дуже-дуже давно для мерсесайдців. Тренер він хороший, і не випадково з ним і продовжили контракт, але от я не розумію, чому от саме зараз це зробили. Чому не в кінці сезону? Виграли б чемпіонат, продовжили контракт, і він нормально працював. Десь, можливо, з психологічної точки зору, може навіть і на нього впливає. А вже те, що надходить від тренера, воно ж і впливає на команду. Ну, тобто, як я мислю, можливо, десь так. Тому програли Челсі, зараз будуть грати з Кристал Пелесом, а Кристал Пелес – це команда, яка за нею я слідкував весь сезон. Почали перше коло, і вони йшли в аутсайдерах до зміни тренера. І ось зараз, в останні вже три місяці, набрали непоганий хід. Була п'ятиматчева серія переможна. В останньому турі лише от якраз програли. Тому там заруба між Кристал Пелес і Ліверпулем. Я не виключаю того, що Кристал Пелес може відібрати очки, дуже важливі очки у Ліверпуля. Вболівальники, вони ж не пробачать команді, якщо там той же, умовно, Кристал Пелес вийде і буде якось розхлябано грати з Ліверпулем чи з іншою навіть командою, чи там з Норвічем тим же самим. Тому там буде важко і, ну, от, приміром, ми з моїм батьком любимо прогнози ставити, і кожен день ми ставимо прогнози, просто так, між собою. То от я вже думаю, про що не виключено, що буду ставити в матчі Кристал Палас-Ліверпуль на нічию. Я особисто думаю, що Ліверпуль не виграє.